Що нового в світі криптовалют? Які новинки впливають на наш ринок? Куди буде рухатися біткоін, ефір і решту криптовалют? Про це ми сьогодні будемо говорити в мене на огляді ринку. Я тебе тут з нетерпінням чекаю. Приєднуйся. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана і в нас черговий огляд ринку криптовалют. Зараз ми знаходимося на такому етапі ринку, де дуже багато спірних питань появилося. Слідкую за різними трейдерами, за різними експертами, які розділилися в своїх думках. Одні стверджують, що зараз ми знову робимо черговий ривок і йдемо вгору, вгору, вгору. Багато хто вже починає говорити про відскок, про те, що ринок вже настоявся, про те, що звичайних трейдерів появилася жадібність. Ну, це все можна визначити за допомогою декількох факторів. По-перше, глянути, які новини у нас на ринку криптовалют, в якому стані знаходяться індикатори жадібності і страху, натовпу. І подивитись потрібно, які ж формуються паттерни, можливо, якісь розворотні тенденції, можливо, продовження тренду, теханаліз, що нам диктує. Давайте ж будемо з цим розбиратися. А якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео наперед, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальні посилання, реєструйся і торгуй, будеш мати приємні бонуси за торгівлю. Якщо не підписався на мої інші соцмережі, підписуйся, щоб не загубитися. Скоро я буду їх розвивати. І пігнали дивитися, що ж відбувається з нашим ринком криптовалют. Отже, така нашуміліша новина цього тижня – це, звичайно, як ми вже всі знаємо, що окружний суд США засудив засновника збанкрутілої криптовалютної біржі FTX Сема Бенкмена-Фріда до 25 років ув'язнення за незаконне присвоєння коштів клієнтів на суму 8 мільярдів доларів. Отже, присяжні визнали 32-річного Бенкмена-Фріда винним 2 листопада за 7 пунктами звинувачення у шахрайстві та змові, що стали наслідком краху FTX у 2022 році. При цьому крах криптобіржі FTX прокурори назвали одним з найбільших фінансових шахрайств в історії США. Криптовалюта б'є всі рекорди. Бачите, навіть що стосується шахрайств, це так само. Суд встановив те, що клієнти FTX втратили 8 мільярдів, інвестори FTX втратили 1,7 мільярда, а кредитори хедж-фонду Alameda Research, заснованого Бенкменом Фрідом, втратили 1,3 мільярда. Отже, що, які події відбуваються? Бенкмен-Фрід, він стверджує, так він і не розкаявся, і стверджує, що він, навіть на етапі розпаду біржі, він все рівно мав змогу виплатити клієнтам біржі ці всі кошти і інвесторам. Хоча суд це заперечує, каже, що він обманює. Всі ті тези, що Бенкмен-Фрід говорить, суд заперечує і ще, крім того, звинувачує його в обмані під присягою. Дві чи три людини закінчили життя самогубством, ті, які постраждали від цього. Тобто справа є серйозна. Оцей фонд Alameda Research, так само та дівчинка там ходить в шоці на суди. Ще не знати, що з нею буде, так що все буде видно. Але якщо брати в контексті новини і як вона буде впливати зараз на ринок, то в загальному це не дуже зараз позитивно є новина. Не дуже. Чому? Тому що вона нагадує людям про те, що криптовалюта, і є люди, які можуть легко звичайних споживачів, інвесторів, чи там фонди, чи людей, які вкладають гроші в ті фонди, обдурити, взяти їхні кошти і не повернути їм, пообіцяти золоті гори і не повернути. Тобто це вкотре нагадує людям, що не вкладайте в крипту, бережіться, стережіться. Та, ця справа вже шумить 2 роки, і вона на устах у всіх, майже 2 роки. Але сам факт того, що саме зараз відбувається цей судовий процес, відбувся, і саме зараз відбувся вирок, коли ми зараз знаходимося на такому етапі, перед халвінгом пару днів лишилося, тут вже той ETF на спад іде, бо минулого тижня ми чули, що відбувалося, позаминулого, як почали люди виводити кошти і все решту. Тому, в загальному контексті ця новина не є хороша і не є дуже приємна для ринку. Те, щоб все посадили, буде сидіти і все, і рухаємося далі. Ні, це звичайні люди, вони не задумуються над тим, розумієте? То ми, які люблять, які цікавляться криптою, вони розуміють, вони за цим слідкують, ми знаємо. А звичайні люди, інвестори фондів, вони знають, що вони поклали гроші в фонд, їм приходять дивіденди, ті кошти там зберігаються. Так що такі новини, вони не дуже гарно сприяють мікроклімату на крипторинку. Менше з тим, поїхали далі дивитися, що ж відбувається. Отже, США та Велика Британія перевіряють криптовалютні транзакції на суму понад 20 мільярдів
які прийшли через російську криптобіржу. Платежі проходили через московську криптовалютну біржу Garantex з використанням криптовалюти Tether, прив'язаної до долара. Адміністрація президента США Джо Байдена намагалася потіснити криптобіржі, такі як Garantex, з перших днів війни. Транзакції на 20 мільярдів означатимуть одне з найбільших порушень санкцій, накладених на Росію. На своєму сайті Garantex повідомляє, що дає змогу здійснювати виведення коштів через картки російських банків Сбербанка, Тінькофф банка і Альфа-банка, які потрапили під санкції. Отже, той Garantex, ця криптобіржа, вона вся дуже оправдовується, каже, що того всього вони не робили, що все прозоро, що вони співпрацюють з європейськими і американськими урядами, і нічого такого вони не, ніяких в тіньових сферах не замішані. Тобто йде зараз розслідування, але якщо вже про це говорять і озвучують такі речі, значить, з повітря це просто так не береться. Дійсно, так воно і є. І кажуть, що ця біржа була спочатку в Естонії зареєстрована. Все рівно всі основні платежі, все проходило через Москву. Так що, я не здивована, чому я не здивована, але 20 мільярдів – це досить потужна сума. Через яку Росія відмиває свої, зрозуміло, свої чорні діла. То таке, то справи їхні, аж противно про них згадувати взагалі. Але мусимо це знати і такі речі знати. Що це так само, бо я читала цю новину не в одному сайті, зараз її роздуваю, значить, важлива новина. Це так само не найкраща новина для крипторинку. Це вже номер два. Поїхали далі. Згідно з останнім щотижневим звітом, ринок NFT знизився на 32,4% за тиждень, а загальний обсяг торгів сповільнився до 227 мільйонів доларів США. Примітно, що провідні блокчейни з точки зору продажів NFT значно знизили свої показники. Щотижневий обсяг торгів у біткоін, етеріум та солана впав майже на 42%, 32% та 22% відповідно. Минулого тижня трошечки ослабла торгівля, це ми знаємо, ми бачимо. Мабуть, на фоні тих відтоків, що все ж таки, дійсно роздули новину серйозно про ті відтоки з спотових біткоін ETF. Поїхали далі. Приємна тепер новина. Інвестори знову вкладають гроші в біржові фонди, що торгують біткоінами ETF. Після деякого затишшя минулого тижня. Тиждень розпочався повільно. У понеділок у фонди надійшло лише 1 мільйон доларів, але наступного дня ситуація швидко покращилася і приплив коштів склав 418 мільйонів доларів. Середа принесла 243,4 мільйона і ще 183 мільйона було інвестовано у четвер. Тобто швиденько всі понесли гроші. Найпопулярнішим продуктом залишається iShares Bitcoin Trust від BlackRock, який має найбільше активів в управлінні серед 9 фондів і в який надійшло 17,7 мільярда доларів. iBit став настільки популярним, що генеральний директор BlackRock Ларі Фінк заявив у середу в інтерв'ю Fox Business, що він ніколи не міг передбачити, що він буде настільки успішним серед роздрібних інвесторів. Буває і таке. Тобто це вже хороша новинка. Гроші повертаються в біткоін ETF. Отже, інвестори часто стикаються з важливим питанням, чи дозрів ринок для можливостей, чи він знаходиться на порозі спаду. Щоб визначити це, однією з частин головоломки є індекс страху та жадібності. Ви вже всі, напевно, про цей індекс чули, але я трошечки детальніше на ньому зупинюся. Індекс аналізує різні дані, включаючи волатильність, галас у соціальних мережах, ринковий імпульс і навіть домінування біткоїна в криптовалютному ландшафті. Обробляючи ці дані, індекс виставляє оцінку, яка вказує на загальний настрій. Чи панікують інвестори і розпродають активи – крайній страх – чи перебувають в ейфорії і нагромаджують капітал, крайня жадібність. Отже, волатильність – це зростання волатильності, це видно, як на ринку зростає волатильність. Ринковий імпульс, обсяг – це високі обсяги, свідчать про жадібність. Соціальні мережі використовують інструменти аналізу настроїв в різних соцмережах, в тому числі Twitter, він найбільше так показує, бо там найбільше криптоспільнот в Твіттері. Домінування, зростає домінування біткоїна, і вважається ознакою того, що наляканий ринок переходить до більш безпечного активу. Всі беруть біткоїн. А якщо падіння відбувається, домінування біткоїна, то це вважається ознакою того, що ринок стає занадто жадібний і переходить до більш спекулятивних альткоїнів. Починається альтсезон. І тенденції.
дані з Google Trends використовуються для того, щоб побачити, скільки людей шукають. Ну, тобто пошукова інформація, що шукають і які дані шукають про біткоін. Так що от такі використовують нехитрі такі маніпуляції, щоб зрозуміти, в якому стані зараз знаходиться ринок. Отже, давайте ж глянемо ми, як дивитися, як це оприділяти, що ми можемо сказати про ринок. Отже, є такий сайт Bitstat. Може, є інші сайти. Я далеко не ходила, я загуглила індекс страху та жадібності біткоїну, мені оце видало, і я задоволена. Отже, він тут нам показує індекс жадібності і страх. Зараз, дивіться, ми знаходимося на позначці. Зараз ми знаходимося просто в жадібності. Бачите, з 30 березня ми знаходимося в жадібності. Але, дивіться, ось тут, оцей просто зелений. Але ось цей такий темно-зелений, дивіться, скільки днів підряд, 4 дні підряд ми знаходилися в надзвичайній жадібності. Тобто, коли почали кошти вливатися в спотовий біткоін ETF, та, люди про це дізналися, новинку цю, і почали більше, ну, приділяти увагу біткоїну. Бачите? А оцей гарячий, розпечений, небезпечний період, це після нього, розумієте, бувають відскоки. Коли ми, чим довше ми знаходимося в цьому періоді, і чим більше ми його, ну це зараз 75%, а там може бути і 80, і 85%. Тобто, чим більше ми знаходимося в цьому діапазоні, тим сильніше, дивіться, скільки часу ми знаходилися, тут є просто історичні дані, можна собі дивитися, скільки часу ми знаходилися в надзвичайній жадібності. А давно вже такого не було. Бачите, перед тим ми довго були в жадібності. От в січні, навіть коли той спотовий біткоін ETF прийнявся, ми спокійно, повільно переходили, ми собі були в жадібності. І ота надзвичайна жадібність була тільки поодинокі випадки. Но зараз, дивіться, скільки вже часу підряд, з 27 лютого, вже місяць часу ми блукаємо по надзвичайній жадібності. Ось, бачите? А це може означати, що все ж таки, бачите, тут так само є такий графік, індекс і є біткоін. Оцей індекс свідчить про те, що може бути біда, може статися відскок. Так що, робити висновки вам. Судячи з перелічених новин, більшість є не дуже позитивних. Єдине, що оця велика новина, що все ж таки люди повертають кошти в спотовий біткоін ETF, це хороша новина, але дуже замало її, щоб робити висновок по тому, що ми далі политимо ту зиму. Давайте подивимося з понеділка. По-перше, зараз на вихідних в Америці, ну, американці вони більшість. Там є багато протестантів, але є і римо-католики. Ну, особливо Європа, ми знаємо, вони всі святкують. Пасха в них цього тижня і звичайно, що там мало хто зараз лізе в ринок торгувати, тому ці вихідні такі слабі, вялі для торгівлі. Ще, можливо, навіть і в понеділок не буде ще відразу такої сильної торгівлі. Я думаю, що то ще буде продовження того, ну, тих святкувань. Але вже з вівторка ми побачимо, як почне мінятися, або почне мінятися настрій вверх, або сильно вниз. Це ми побачимо по настроях людей, по настроях ринку, по новинах, які вийдуть, по тому, як люди себе будуть поводити. Але бачимо, яка зараз ситуація відбувається, досить небезпечно. Знаходимося ми на такому собі роздоріжжі. Оце те, що ми стільки довго знаходилися в тій області жадібності надзвичайної, це так само свідчить про те, що ми можемо, ну, треба збити, відкрити інтерес, скажімо так. Тобто багато є таких факторів, чинників, які вказують на глибшу корекцію. Можливо, я помиляюся. І маркетмейкер зробить свою справу, і зараз ми всі побіжимо ту зиму. Можливо, це все можливо. Тому що паттерни можуть показувати одне, теханаліз показує це, новини показують це, а приходить маркетмейкер з грошима, ставить на стіл і робить те, що йому треба. І біткоін йде, і всі решту криптовалюти, і взагалі весь ринок йде туди, куди треба, товсту суму. Так що давайте ж дивитися, як виглядають наші криптовалютки, що вони показують, як відпрацював минулотижневий мій прогноз і що буде далі. Отже, друзі, хто на мене підписаний в Twitter, той бачив минулого тижня, ну цього, я не пам'ятаю, який день точно, я скидала такий паттерн. Давайте я відкрию одногодинний графік. Ось, я скидала, що, ну, почав малюватися отакий паттерн. Тобто перевернута голова і плечі. Судячи з того, як показує теханаліз, то цей паттерн мав би дійти
аж сюди, до слідуючої, до цієї вершини, до 73,760. Але, ну, поки що ще нема, зарано робити висновки, чи дійде він туди, чи не дійде. Тому що дивіться, що відбувається. Зараз вимальовується, в принципі, трикутник по біткоїну, так? Трикутник, якщо він є симетричний, а цей вимальовується симетричний, він означає, що, ну, якщо рух був висхідний, значить він йде в продовження тренду, по ідеї. Ну, хоча він може пробиватися і в іншу сторону. Симетричні трикутники, вони можуть пробиватися в обі сторони, але в більшості випадків ми йдемо далі в продовження тренду. Тому є ще всі шанси нам дійти до цієї вершини по біткоїну. Є всі шанси, і паттерн на це нам вказує, і симетричний трикутник, який йшов з висхідного тренду. Тобто, два вже індикатора нам показують на те, що все ж таки ми до цієї вершини дійдемо. Тому в найближчі дні я залишаю біткоін зеленим. І ще одне. Подивіться, така ситуація, яка вималювалася зараз. Це вже на іншому графіку я намалювала, щоб не загубити. Ось, дивіться. Цей паттерн, він називається діамант. Це є розворотна тенденція. І ось, дивіться, якщо малювати трендову, то біткоін її пробив, пішов за підтвердженням. І зараз, наразі, він рухається вниз. Тому тут так само, розумієте? Є ймовірність того, що він може пробиватися вниз. Отакий паттерн він показує на рух вниз. І тут так само два чинника, які нам вказують на те, що він піде вниз. Дивіться, перший – це ось цей, і другий – це ось цей. Ну, те, що він пробив трендово. Ну, таку невеличку, локальну, але трендово. Пробив. Тому дивіться, друзі, що на тому графіку я би йому лишала червоним. Червоний колір, от в зв'язку з такими двома чинниками, та ось цей голова і плечі, і трикутник симетричний. На цьому графіку, той самий годинний графік, але бачите, вже зовсім по-інакшому. Тобто, дивіться, оцю ситуацію я змогла передбачити. Це великої праці мені не склало. Тому що, ну, переважно ринок так рухається, він хоче ще забрати собі тут ліквідність, назбирав, звичайно, для того і робив то все. Ліквідність він тут зібрав, бачите, так, як я тут малювала, все окей. Далі, от далі, це вже дійсно, я залишаю наразі не туди і не сюди. В зв'язку з цією ситуацією, з тим, що показує і так, і так. Подивимося, що буде, що себе краще покаже. По логіці речей, мало би показати себе краще ось ця ситуація перша, тому що тут дуже чітко все складається. Цей голова і плечі вимальовувався вже довго, ось, і симетричний трикутник мав би йти в продовження тренду. Але дивіться, з другого боку, дуже часто я зустрічала такі ситуації, коли ця голова і плечі не дотягували. Вона зробила свою, ну, дві третіх, ну, давайте подивимося, 10%, якщо ціла, а тут в нас 7%. Ну, та дві третіх вона зробила, все. Далі вона може і не йти, може і не доходити до цієї. Тобто тут, тому я наразі біткоін в зв'язку з цією ситуацією залишаю не туди і не сюди. От вже з цього моменту дійсно я не знаю, що буде. І бачите, новини такі досить цікаві. Це все буде видно з вівторка, я думаю, навіть не з понеділка. Тому дивимося, як пробиватись буде симетричний трикутник, в яку сторону, чи спрацює оцей паттерн, чи ні. Тому залишаю біткоін не туди і не сюди. А от ефір, що я тут можу сказати? Ну так, він зробив свій гачечок, але досить невеличкий. І що, про що це означає? Що ще ефір мав би трошечки підростати. Навіть якщо це якийсь розворот тренду, чи, то я думаю, що все рівно ще хоча б до ордер-блока мав би дійти ефір. Я вже не кажу, що мав би зробити подвійну вершину, чи що там далі, чи проб'є ордер-блок і піде вверх. Невідомо, але те, що він тут дуже за маленьку завитушку зробив, тим більше ми знаємо, що ефір має прийнятися спотовий ETF, що вже британська так само подали на, ну, вже відкрили, вже торгують, якась біржа торгують спотовим ефіром ETF. Тобто, ну, новини скрізь на ефір досить позитивні. Тому ефір я, знаєте, залишаю зеленим. Я все ж таки надіюся, що він сюди дійде. А далі будемо розглядати вже, що відбувається з ринком і з ефіром. BNB. О, BNB шикарно дійшов до нашого ордер-блока. Ну, а далі я не знаю. Далі я BNB лишаю туди і не сюди. Якщо гарні новини підуть, то BNB там до вершини небагато вже й лишилося. $607. Він зараз торгується, його вершина була 641, та? Ну, дивимося, максимум. 646. Ось. А ось цей пік у нас 669. І історичний максимум 692. Ну, то там же йому майже нічого не лишилося до історичного максимуму дійти. Ну, дивимося, як попередні рухи він робив свої, коли піднімався вгору. Зараз, ну, просто розглянемо, щоб зрівняти і зрозуміти, що може бути з BNB. Ну, він робив трикутник, він робив корекцію, типу, не дійшов. Знову ж таки трикутник,
але потім все рівно піднімався вверх. Тобто сильно після підйому BNB не давали опуститися, бачите? Якщо вже його піднімали, то вже тримали на рівні, щоб він не опускався. Ну, давайте дивимося, що зараз у нас яка ситуація. Ну, тут так само може бути. Він може зараз ордерблок надурити, піти вниз, ось, а потім не дотягнути, зробити трикутник і вже собі рванути. Може і бути і така ситуація. Я наразі BNB лишаю туди і не сюди. Але ми розуміємо, так? Яка може бути ситуація? В принципі, до ордер-блоку він дійшов. Навіть до половини. Ось я так навожу стрілочку. Половину ордер-блоку він забрав. Тобто він спокійно зараз звідси може вже відскакувати трошечки вниз. Але далі ми знаємо, що сильно його не пропустять. Не повинні би пропустити. І не факт, що він до 459, так як я йому спочатку казала, може дійти. Може, а може і скорше всього, що і не дійде. Тут гарний рівень був, але... Бачите, як поступають з BNB. Вони його будуть тримати до останнього, не дають сильно відскочити. Побачимо. Ну, наразі не туди і не сюди, але розуміємо ситуацію. Та, що сильний лонг зараз я би побоялася брати. Якщо б вже розглядала я лонги, коли заходити, то тільки би чекала, що буде далі відбуватися з ринком і як цей ордерблок буде обігруватися. Але по логіці речей половину ордерблоку ми забрали, тому спокійно можемо рухатися вниз. Трошки. Солана. Солана дуже красиво. Знову доходить до свого піку. Дуже гарні новини по ній розганяються знову по Солані. Знову на її основі там і які тільки новини не розганяють про Солану. Тому і така ситуація. І взагалі Солані прогнозують дуже гарні цього халвінга, цього бичого сезону. Дуже гарні прогнозують підйоми. Тому, бачите, стохастик, в принципі, вже в самому низу. Можемо зараз починати рости. Оця трохи перекупленість остила, навіть не дають йому до половини дійти, та? До 150, скільки ми дійшли. Може трошечки ще підспустять Солану, може дійсно зараз за ордерблоком сходимо, тому що можна би було трохи розгрузити її, щоб почати підніматися далі. Я наразі Солану так само лишаю туди, не сюди, треба дивитись далі. Ну якщо буде перелой, то звичайно, що буде гарно виглядати в лонг, а так наразі чекаємо. Може бути і відскок від того піку другого. XRP, я думаю, що це вже зараз буде другий підйом в нього. Так виглядає, що він вже настоюється на другий підйом. XRP мені більше виглядає навіть в лонг. Об'єми мені подобаються. І те, що ми пробили, і товчемося під верху. Не дають, не спускають вниз того трикутника, а все одно товчемося все рівно тут зверху. Тому XRP я, напевно, таки лишу в лонг. Отут рівень досить сильний. Бачите, ми до нього дійшли, ми від нього відштовхнулися. Дуже вже видно, які тут почалися об'єми. Я думаю, що зараз будемо вилітати по XRP. XRP я навіть собі відмічу якимось рожевим, щоб придивлятися до нього, як він буде. Якщо він буде вилітати, то оцей рівень він має пройти. Дивіться, скільки він ліквідності тут назбирав. Зараз він буде. Мені здається, що зараз він би мав знову робити такий рух красивий. Тому XRP я буду дивитися за XRP, обов'язково буду сидіти на ньому. Догі всі рекорди побив цього тижня. Пам'ятаєте, я минулого разу казала, що Догі підходить до своєї похилої. І от що він буде далі робити, це буде видно після того, або він пробиває похилу, або він йде вниз. Все, він пробив похилу. Тут можна було далі собі спокійно сидіти і сидіти на ньому в лонг. Спокійно. Догі відпрацьовує на всі 1000. Ось, від чого він відбився, давайте дивимося. Він пробив всі оці свої хаї. Тут по догі є імбаланс. І рівень досить такий потужний по ньому товкся він. Тут так само, бачите. Тобто він по тому рівні постійно туди-сюди скакав. До нього ми ще не дійшли по догі. Зараз пішли на відскок. Об'єми, бачите, які об'єми. Треба малювати завжди собі лінії і дивитися, як він далеко до них чи близько знаходиться. Де в нас є тут рівні. Отут досить потужний рівень, до якого він може зараз доходити, дивіться. Якщо дивитись на денні свічки, досить сильно і довго ми вдарялися в цей рівень і від нього відбилися на низ. Тому я думаю, що сюди ми мали би дійти зараз по догі. І вже звідси вже можна би було розглядати його продовження. Наразі догі в мене виглядає шортово. Але то тільки до цього рівня. Я думаю, що може ми зараз якимось сквізом до нього дійдемо невеличким і відштовхнемося далі. Ну, наразі догі. Я йому лишаю туди, не сюди, тому що лишати йому шорт, це буде означати, що я чекаю його в шорт. А я його не чекаю в шорт. Я чекаю, що він до рівня дійде і піде далі вверх. Тому лишаю туди, не сюди. Отже, друзі, така ситуація, що невідомо, що відбувається. Ринок зараз слабенький.
Всі чекають, коли ж люди відсвяткують Пасху і почнуть рухати ринок далі в якусь певну зі сторін. Більшість індикаторів показує все ж таки на відскок, але ми знаємо, що якщо хороший бичачий цикл, то відскоки можуть бути невеличкі і все рівно будуть продовження йти тренду. Тому зараз спокійно чекаємо, дивимося до понеділка, до вівторка, що ж буде відбуватися вже зі слідуючого тижня. І не забуваємо, що можлива глибша корекція. Але те, що люди занесли кошти в спотові біткоїн ETF, це так само шикарна новина, щоб продовжити бичачий цикл далі. Так що, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, реєструйся. Я залишаю під цим відео реферальне посилання. І під цим відео реферальні посилання на інші мої соцмережі. Приєднуйся. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!